Давайте почнемо із тієї інформації, яку нині поширюють активно в засобах масової інформації, зокрема, дані видання Financial Times пишуть, що Росія планує розпочати новий масштабний наступ упродовж наступних 10 днів. Київ отримав дуже надійні дані розвідки, пише Financial Times із посиланням на свої джерела в Збройних силах України. Якщо це дійсно такі дуже надійні дані розвідки, і вони зараз стали публічними, чи означає це, що ворог зараз буде змінювати ці плани? Не факт, розумієте, справа в тому, що згадайте парадокси, які були, так, і які ми розбирали потім. 2022 рік, лютий. Напередодні 24 лютого, безпосередньо повномасштабного вторгнення, пам'ятаєте, скільки видань, газета «Більд» німецька, не тільки, західні, американські, «Вашингтон Пост», «Wall Street Journal» описували ледь не детальні плани, як Росія планує вторгнення, так, в Україну. Ну, тобто це було за... І очевидно було, що може бути наступ на Київ якраз тими колонами, які були, і інші напрямки. Тобто це не вплинуло на те, що в Кремлі ухвалили рішення змінювати плани. Вони вже ці плани задумали, і вже пізно було їх коригувати. Або вони настільки були самовпевнені, що зіграло з ними в результаті злий жарт, що, знаєте, як воно все пройде і все буде гаразд. Все одно не встигнуть підготуватися, опору не буде. І, в принципі, вдасться захопити Київ і закінчити війну досить швидко. Ну, так не сталося. Зараз, я думаю, що теж особливо ніхто коригувати не буде. Скоріш за все, ну, розумієте, як, можна коригувати, але якщо у вас є дані розвідки, які свідчать, що війська, сили і засоби сконцентровані на якихось напрямках, ну, грубо кажучи, ви не можете за два дні перекинути свої сили з Ростова на Брест, наприклад, в Білорусі, і замість того, щоб наступати десь під Вугледаром, як планувалося, чи на Запорізькому напрямку раптом виступити на Волинь. Тобто це все одно потребує певного часу для того, щоб перемістити, для того, щоб відбулася передислокація сил підрозділів і засобів відповідних, і звідти вже починати. Крім того, якщо базується на розвідувальних даних, то розвідувальні дані, крім безпосередньо того, що вийде воєнна розвідка, а це розташування військ, це їх готовність, це перехоплення перемовин, які ведуться, і постійне спостереження і моніторинг активності, ведеться й інша розвідка, яка, вочевидь, покладається на агентурні дані, а те, що західні спецслужби можуть мати агентів безпосередньо біля оточення Путіна, думаю, що точно. Точно, тому що знати достеменні плани, ледь не достеменні плани і їх передавати в ЗМІ можна тільки за допомогою, якщо у вас є агенти в оточенні вищого військово-політичного керівництва. Вони, мабуть, десь є, чи в лавах спецслужб, чи в лавах армії, чи безпосередньо біля Путіна. Тому змінювати навряд чи вдасться. На сьогодні більшість сходиться на тому, що основний напрямок удару російських військ, він буде там, де вони зараз зосереджені і сконцентровані. Це східний напрямок, це північно-східний і південно-східний. Тобто, фактично, українське лівобережжя, якщо так, ну, сказати грубо. У виданні також пишуть, що мета – це захоплення Донбасу, і розпочнеться цей великий наступ з Кремінної і Лиману, де ворог вже кілька тижнів концентрує великі сили, пишуть у Financial Times. Чи дійсно можна говорити, що саме біля Кремінної і Лиману зараз посилилася присутність росіян? Посилилася. Посилилася достатньо серйозно, якщо подивимося за попередні кілька тижнів, вона зростала. Там же яка була ситуація? Після того, як українські війська звільнили Лиман і погнали ворога далі на схід, вони почали закріплюватися от якраз вздовж цієї лінії, вздовж автодороги, яка йде з Росії через Сватово на Кремінну і далі на південь, і звідти утримувати оборону. А наші сили, відповідно, наступати. Потім наступ українських військ був призупинений тим, що Росія перекинула підкріплення, додаткові підрозділи змобілізованих. Це призупинило, зрозуміло, наші наступальні дії. Потім українські сили оборони змогли здолати опір агресора там і піти знову. І підійшли вже практично до Кремінної, де там передмісті йдуть бої. Але зараз ворог знову перекидає туди сили. Це один із плацдармів, звідки
Росія розглядає можливості продовження наступу, і це характеризує наступним чином. Чому там? Ну, тому що логістика досить зручна, тому що звідти, розумієте, ворогові мало що загрожує підвозити з території Луганщини зі сходу раз, ми там мало дістаємось до кордону з Росією, і так само підвозити з Білгородської області. І тому говорять про атаки на Куп'янськ і туди, тому що це з флангу розтягнути наші сили там. Тому одна із атак дійсно там, і спрямована вона на, знову ж таки, основна мета захоплення Донецької області, вихід на Лиман, на Слов'янський, Краматорськ з північно-східного напрямку. Завершуючи тему ось цієї статті у Financial Times, в якій злили дані розвідки, мені хотілося б вас уточнити, як саме відбувається процес зливу інформації засобам масової інформації, так, медіа, різним статтям і газетам, тому що насправді це ж може нашкодити ситуації, нашкодити оборонній стратегії України, так, і тут питання в тому, чи ось ці там агенти, так, у цьому випадку, значить, джерелом був неназваний радник Збройних сил України. Чи зливають вони цю інформацію, погоджуючи з вищим військовим керівництвом країни? Якимось чином це корелюється? Справа в тому, ситуація наступна. Цього минулого року було досить багато дискусій. І це обговорювалося в Сполучених Штатах, в Британії, загалом на Заході, щодо переоцінки і зміни, вочевидь, роботи розвідок, так, тому що ось цей прецедент, який стався, він вже війде в підручники, коли фактично, розумієте, це називалися анонімні джерела, там не названі, але всі розуміли, що дані про російські наступальні плани на атаку України, вони фактично йдуть з лав розвідок західних, американських, британських спецслужб, німецьких, які моніторили ситуацію і передавали це. І в принципі, всі зійшлися на тому, що це відіграло корисну роль, тому що це дало можливість мобілізувати, консолідувати підтримку світу, це дало можливість готуватися, і це дало можливість все ж таки ставитися до агресивних проявів Росії з більш серйозним, скажімо, більш серйозніше світової спільноти. Ось мета основна була саме в цьому – консолідувати підтримку, яка була. Що стосується, чи не шкодиться, ну, якби тут, розумієте, завжди зважується, тому що з одного боку є інформація, яку, звичайно, не можна розголошувати, а є інформація, яку в силу певних речей, знаєте, коли спецслужби або розвідки звертаються до ЗМІ, це означає, що десь на якихось щаблях не завжди є розуміння в політиків і в суспільства, що це дійсно може відбутися. В першу чергу політиків, в першу чергу в отримувачів цієї інформації, якому розвідка їх передає, і тому звертаються до ЗМІ, щоб з допомогою суспільного резонансу ще більше привернути увагу і змусити, скажімо, змусити працювати в тому напрямку, в якому потрібно, аби убезпечити від чогось поганого. Ось тоді звертаються до ЗМІ. І в даному випадку, я думаю, що як це відбувається? Це відбувається через контакти, як правило. Розумієте, знову ж таки, люди, скажімо так, які працюють, вони ж не всі є, знаєте, як засекречені, всі входять в формі або там при званнях і так далі, і сидять десь в бункерах, не виходять і тому подібне. Є різні, можуть бути співробітники і так далі, контакти, які встановлюються, які сталі, які встановлені і передається. Тому я думаю, що в таких виданнях, як Washington Post або в інших подібних, уже давно є усталені контакти, які мають якісь псевдоніми, або через когось інформаторів передаються дані, які можуть свідчити про те чи інше. В даному випадку, коли мова йде про злив інформації, значить це робиться з якоюсь метою. Ну, це мета перша. Якщо ми хочемо, суспільний резонанс ми розібрали, якщо політики в'яло реагують, потрібно зробити з цього більш таку, ну, що називається, бомбу якусь, да, ще підтверджені розвідувальні дані, щоб привернути увагу. Друге, це посилити якусь активність в тому чи іншому напрямку.
Наприклад, в випадку, якщо це поширюється дезінформація, це очевидно скерувати ворога в якомусь непотрібному напрямку. Якщо це поширюється потрібна інформація, це значить привернути увагу. Якщо йде неназване джерело, яке говорить про те, що Україна готується до контрнаступу, але потрібна ще зброя, бо атака буде серйозна. Ясна річ, це щоб привернути увагу, що нам недостатньо ще може бути десь зброї, але зробити це в такій формі менш відкритій і тому подібне. Кожного разу переслідується певна мета, але вочевидь, що дані вони йдуть не просто так. Це не тому, що комусь хочеться щось розказати, що він щось дізнався, і треба поспішати і на випередки про це заявити.